Настає час. Вже стільки років. А Кремістка – глива ріка. Вона давно не одинока. А над нею сині небеса. Женуть хмарини серед міста. Яке давно вже не впізнати. І тихий дух мого дитинства. Я тут не хочу відпускати. Крізь теплі вулички шугаю, як вітерець серед лісів. Я свою душу тут лишаю. Умить, згадавши, прилетів. Віма вуличок знайомий, не запах кави, не тушня. Колись для мене на долоні було все місто. Вся земля. Що нас всіх разом тут зростило. Яким би ти набув цю мить? Вона так щиро всіх любила. Не вилагаючи, любить. Ми всі є різні, хоч єдині. Синіше небо, хліб тепліший. Замін немає батьківщині. Моєму серці тут найліпше. Тебе кохатиме завжди. І у вогнях вічнеє пісно! А ти залишишся на місці. Де б ми не були, де б ми жили. І що б робили, чим страждали. Одне єдине місце на землі. Це наше місце, де зростали.